Дивіться у цьому випуску. У Бахчисараї затримали 8 кримських татар. Он сидит якобы в Фейсбуке и ведет запрещенную организацию Хизбут Тахрир. У зоні АТО чергове загострення. Туреччина готується до конституційного референдуму. За те, аби наша конституція була сильнішою. Вітаю, час новин на телеканалі АТР, 13 квітня, 1141 день анексії Криму, в студії Скандер Маметов. У Бахчисараї в будинках кримських татар зранку відбулися обшуки, силовики вилучили техніку, тих, хто прийшов підтримати співвітчизників, затримали. Наразі ми готуємо сюжет про ці затримання до ефіру. Свідком в справі Ахтема Чийгоза став заступник голови Меджлісу Ільмі Умеров. На 104-му засіданні окупаційного суду знов з'ясували, що дії Чийгоза були скеровані на заспокоєння натовпу, а не на збурення, як стверджує прокуратура. Окупаційна влада закидає Чийгозові організацію масових заворушень 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. Сам Умеров и митингующие однозначно интерпретировали жесты Чийгоза и других присутствующих как жесты, призванные людей успокоиться, остановиться. Непосредственно давки, стычки, применение газа и так далее Ильмі Умеров не наблюдал. Ильмі Умеров не видел, чтобы у митингующих были с собой какие-либо предметы для применения насилия, чтобы эти предметы применялись. После окончания митинга он тоже его покинул. Прокуратура Криму нагадує іноземцям про відповідальність за незаконне відвідування Криму всупереч українського законодавства. Таку заяву зробили у відомстві у зв'язку з проведенням російською адміністрацією Криму економічного форуму в Ялті у квітні. У МЗС вже заявляли, що поїздки зарубіжних політиків до Криму не мають офіційного статусу. Наразі на півострові знаходяться делегації іспанських політиків і бізнесменів, які представляють Національну асамблею Андалузії. Згідно зі статтею 10 Закону України про забезпечення прав та свобод громадян України та правовий режим на тимчасово окупованій території, іноземці повинні звертатися до Міграційної служби України для отримання спеціального дозволу і перетинати адміністративний кордон лише в пунктах спеціальних. У зв'язку з цим Прокуратури Автономної Республіки Крим було надіслано лист до Міністерства закордонних справ з проханням сприяти попередженню порушення законодавства України. У Верховній Раді вимагали створити слідчу комісію для імпічменту. Фракції «Самопоміч», «Батьківщина», Група «Свобода», а також партії «Демократичний альянс», «Демократичний контроль» і «Воля» закликали парламент і президента посприяти тому, аби у травні спікер поставив на голосування низку законопроєктів. Окрім цього, нардепи вимагали розглянути в Раді внесення змін до деяких законодавчих актів щодо запобігання корупції, конфлікту інтересів у діяльності осіб, що займають публічні і політичні посади, та новий законопроєкт про референдум. Вимагаємо від голови Верховної Ради України, від президента України, від фракцій, які входять до більшості, виконати свої обіцянки і поставити на розгляд Верховної Ради України проекти законів про вибори народних депутатів України за пропорційною системою з відкритими списками, про які всі так довго говорили. 1068, 1068-1, 1068-2. Проект законів про тимчасову слідчу комісію для усунення президента з поста в порядку імпічменту, номер 2278. Проект законів про тимчасові слідчі комісії, поданий політичною партією «Батьківщина». Проект законів про внесення змін до Конституції України, номер 1776, в частині скасування недоторканності народних депутатів і суддів для розблокування цього конституційного процесу. У зоні АТО бойовики знову б'ють з мінометів. Один боєць Збройних сил України загинув, 2 поранено. За минулу добу російсько-окупаційні війська 61 раз обстріляли позиції українських захисників. Епіцентром вогневого протистояння залишається Приморський напрямок. Тут вогнем з мінометів калібру 120 і 82 мм, БМП, гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів ворог накривав позиції поблизу населеного пункту Водяне. Загалом за останні декілька днів ситуація йде знову до загострення. Попри оголошене перемир'я, регулярно порушується.
щоразу застосовується важча зброя, все частіше. Ну, сьогодні ранок почався дуже активно з мінометного вогня. Спроба номер 3. Наша знімальна група знову намагалася дізнатися, чим займаються 14 херсонських співробітників представництва президента України в Криму на чолі з постійним представником Наталією Попович. Вчора ця спроба закінчилася нічим. Журналістів не пустили в будівлю, куди мають випускати кримчан, а виходячи з будівлі, співробітники тікали від камери. Як минув сьогоднішній день у нашому репортажі. 9 ранку, початок робочого дня. В будівлю представництва ніхто не заходить, але вікна в кабінетах відкриті і там горить світло. Співробітники на робочих місцях. Схожа ситуація ввечері. У 6-й – кінець робочого дня, а з центральних дверей майже ніхто не виходить. А якщо виходять, то спілкуватися не хочуть. Вы в представительстве президента работаете? Почему вы не отвечаете на ваши вопросы, нас игнорируете? Здравствуйте еще раз. Можете рассказать, как прошел ваш рабочий день сегодня? Отлично. А чим займались? Працював, виконував свої посадові повноваження. А конкретно можна? Вибачаюся, в мене робочий час закінчився. Нам, схоже, вдалося відгадати головоломку з таємничою появою та зникненням людей. Останнім часом співробітники представництва рідко користуються парадним входом. Мабуть, для того, щоб не стикатися з нами, в нас є підозри, що вони йдуть чорним ходом. І ось двері схожа на запасну, і вона відкрита. Усередині решітка на замку і опущені ролети, але маючи ключ, відкрити їх нескладно. Після вчорашніх неодноразових спроб потрапити в представництво, ми вирішили дізнатися, чи погодили наш запит. Алло, здравствуйте. Это снова телекомпания АТР. Уже прошли сутки после нашего обращения. Мы бы хотели узнать, какой результат. Сможем ли мы попасть внутрь? Подождите, пожалуйста. Как долго ждать? Чекати довелося недовго. До нас вийшов Олексій, начальник аналітично-інформаційної служби представництва президента. Відповідно до статті 26 Закону України про інформацію, ви маєте забезпечувати наші дотримання наших правил внутрішнього трудового розпорядку. У нас сьогодні свої завдання, які ми повинні виконувати. Тобто вчора була домовленість завчора, вчора Вчора ми був чекали, сенс. ви нас не повідомили ніяк. Отримавши відмову, ми вирішуємо зателефонувати представнику президента Наталії Попович на мобільний. Набираємо номер, на який їй телефонували колеги. Наталья Константиновна сбросила трубку. За годину телефонуємо ще раз. Наталя Попович скинула. Від представника президента України в Криму надійшла ще одна смс. Передзвоню пізніше. Поки чекаємо відповідь, дізнаємось, чим займаються деякі співробітники. Виявляється, вони збирають інформацію про нас. Повністю за вашими реквізитами було це водій. За вашими реквізитами була півроку здійснювалася вказання на території Татарстану, підприємницька діяльність, розповсюдження автозапчастин. Ну, По моїм реквізитам? Це ви мене зараз взагалі ну дивіться, ви ж А ви які там дивіться, ви реквізити? Сімферополь дроб 2, правильно це? Правильно. Можна йти? Це можна знайти в інтернеті, в відкритих джерелах. Ну, вони є закриті, а можна їх обходити, відкривати їх. Ну, яким це чином робити, це вже, як то кажуть, справа кожного. І правда, в єдиному державному реєстрі індивідуальних підприємців Російської Федерації є дані про Спірідонова Романа Анатолійовича з набережних Челнів Республіки Татарстан. Правда, тут є ще й Роман Анатолійович з Барнаула, тобто ще є над чим попрацювати співробітникові представництва президента. Але він, схоже, всю роботу вирішив перекласти на компетентні органи. В Фейсбуке зарегистрируйте классное права журналистское расследование сделал. Какие сотрудники на АТР-телеканале работают. Хорошо. Обращусь непосредственно Вы в можете... службу безопасности и прокуратуру, чтобы они проверили гражданина России, куда вы ним стали. Ми ж, не дочекавшись відповіді від Наталії Попович, телефонуємо їй в приймальню. Представництво президента України в Автономній Республіці Крим. Слухаю вас. Когда вы сможете передать ей мою просьбу? Скажем так, ежесекундно. Скажите, пожалуйста, встречу на когда вы планируете? В любое удобное для нее время. Так, телеканал АТР. Вы журналист? Да, я журналист. Хорошо, ожидайте. Очікування затяглося.
Минули 3 години очікування. В представництві за декілька хвилин обідня перерва, а відповіді досі нема. Незважаючи на те, що ми залишили контактний номер телефону керівнику аналітичної служби і секретарю в приймальні, впродовж дня з нами ніхто не зв'язався. Роман Спірідонов, Асан Амінов, Заман, АТР, Херсон. Допоки Росія не виведе війська з Донбасу, відносини з США не покращаться. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Америки Рекс Тілерсон за підсумками зустрічі із головою російського МЗС Сергієм Лавровим і президентом Росії Владимиром Путіним. Після зустрічі Путіна з Тілерсоном російський президент заявив, що рівень довіри між країнами не покращився, а швидше погіршився. Щодо Мінських угод, ми обговорили їх важливість. Росія може досягти прогресу в реалізації угод шляхом деескалації насильства та вжиття заходів для виведення сепаратистських озброєних сил і важкого озброєння, щоб спостерігачі ОБСЄ могли виконувати свою роль. Сюди дивися. Чого ти очі відводиш? Заступник постійного представника Росії при ООН Владимир Сафронков грубо відповів на звинувачення у підтримці президента Сирії Башара Асада. У своїй заяві Сафронков звернувся до представника Великобританії в ООН Меттью Райкфорта, називаючи його на «ти». Також росіянин звинуватив країни Заходу у розпалюванні ворожнечі між Росією та Сполученими Штатами Америки. А все дело в том, и об этом уже многие знают в ООН, что вы испугались, сон потеряли, что мы будем сотрудничать с Соединенными Штатами. Посмотри на меня. Глаза-то не отводи. Что ты глаза отводишь? Именно поэтому ты сегодня ничего не сказал о политическом процессе. Обслуживаете интересы вооруженных группировок, многие из которых вырезают христиан и другие меньшинства на Ближнем Востоке. Теракты совершают в православных соборах, вербное воскресенье. Чи зміниться парламентська форма правління у Туреччині на президентську? Чи отримає Ердоган більше повноважень? Чи скасують посаду прем'єра і збільшать кількість депутатів? Відповіді на ці питання дасть результат конституційного референдуму, запланованого на цю неділю. Чим живе Стамбул напередодні політичних змін, дізнавалася Емінія Халіл. Стамбул – район Фатіх. До конституційного референдуму в Туреччині залишилося 3 дні. Місто рясніє агітаційними листівками, які в більшості своїй закликають голосувати «evet», тобто за перехід від парламентської форми правління до президентської республіки. Деякі громадяни Туреччини вже точно знають, як голосуватимуть 16 квітня. Ті, хто поставить галочку в графі «за», вважають, що перехід до президентського правління зробить Туреччину сильнішою. Так, за те, аби наша конституція була сильнішою. Досі з Туреччиною нічого поганого не стало. Дай Бог, і далі нічого не трапиться. Тому ми говоримо «так». Звичайно ж так, тому що наш президент вважає, що це правильне рішення. Тому і ми говоримо «так». Так, заради Реджеп Таїпа Ердогана. У Стамбулі також багато прихильників нині існуючої парламентської системи правління. На їхню думку, якщо Ердоган стане главою виконавчої влади і водночас главою держави, то в Туреччині розпочнеться епоха диктатури. Ні, навіщо віддавати правління нашою країною одній людині? Є парламент. Парламент представляє весь народ. А як збирається лише одна людина представляти інтереси всієї Туреччини? Звичайно ж ні. 1000 разів ні. Ні одній людині. Чому ні? Бо він один, а це диктатура. Ні, тому що я не бачу нічого надприродного з того, що пропонує нам наш прем'єр-міністр, і тому не схвалюю нічого з того, що він пропонує. Серед стамбульців є і ті, хто бойкотуватиме референдум. Я не буду говорити ні так, ні ні. Я тільки за Аллаха. Я посію свій голос у землю, як насіннячко. Усе.
Перші результати референдуму очікуються вже до опівночі 16 квітня. Якщо більшість громадян все ж підтримують перехід до президентської форми правління, то посаду прем'єр-міністра Туреччини скасують. А Реджеп Таїп Ердоган отримає все те, чого домагається вже понад 10 років. А після спроби державного заколоту влітку минулого року його шанси реалізувати свої плани значно зросли. Еміне Халіл, Владлен Мельников, Заман, АТР, Стамбул. У Бахчисараї у будинках кримських татар зранку відбулися обшуки. Силовики вилучили техніку. Тих, хто прийшов підтримати співвітчизників, затримали. Детальніше у нашому сюжеті. А что здесь происходит, кто скажет? Бахчисарай, ранок, будинок родин Муждаба і Мустафаєвих оточені ОМОНом. На подвір'ї припарковані автозаки, околиці оточені, близько нікого не підпускають. Свій ранній візит силовики не пояснюють. Пожалуйста, можна ще 10 метрів назад? Родина Муждаба живе у 6-му мікрорайоні Бахчисарая. Після обшуку Мідата Муждаба затримали. Його мати розповіла, як озброєні силовики увірвалися в дім. У всех у нас телефоны забрали, компьютер начали проверять. Меня сначала, правда, загнали в ту комнату, где ребенок и невеста. Мы там двоих у них спустили. Им постановление прочитали. Потом я вниз спустилась. Говорю, мне на работу надо. Спрашиваю, на основании чего вы пришли. Говорит, мы постановление прочитали. У мужа спрашиваю, он говорит, мы ничего плохого не делали, у нас все нормально. И потом они мой телефон проверили, меня выпустили. И вот, а сейчас я не могу домой зайти. Після обшуку в іншому будинку затримали 24-річного Сейдамета Мустафаєва. Його батьки сьогодні прокинулися від гуркоту. Я попросил их снять обувь или одеть бахилы. Но они сказали, у нас нет такого в законе. Изъяли у нас ноутбук, телефоны. Но предъявили обвинение, что он сидит якобы в Фейсбуке, у него своя страница, и ведет запрещенную организацию Хизбут Тахрир. Кримські татари, які прийшли підтримати співвітчизників, розповіли, що чули постріли. Фото гільз на своїй сторінці Фейсбук опублікував Сервер Мустафаєв. Згодом активістів силою затягли у автозаки і повезли до відділку. Наразі Бахчисарайський райсуд обирає їм запобіжний захід, повідомив адвокат Джеміль Темішев. У Меджлісі запевняють, затриманим пред'являть вигадані звинувачення або припишуть до лав терористів. Голова Меджлісу каже, репресії проти кримських татар не припиняться до деокупації півострова. Москва и путиновский режим пытаются обмануть Запад тем, что, мол, мы боремся с исламскими экстремистами. На самом деле оккупационная власть вытесняет крымских татар из своей земли. И, естественно, одной из форм, одним из инструментов для выдавливания крымских татар – это религиозное преследование, преследование мусульман. В МВС окупованого Криму обшук назвали плановим заходом, спрямованим на виявлення та затримання осіб, причетних до діяльності забороненої в Росії організації. У Київській прокуратурі Крима кажуть, про факти обшуку їм відомо, зараз вивчають матеріал. Ельвіна Сідбулаєва, Ельдар Есматов, Заман, АТР. Ось такі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарської з Мавілієм Мухтаровою за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугюн». Осман Пашаєв та Оксана Денисова говоритимуть про особливості вступу до вишів для кримчан. Гостею буде Світлана Кретович, завідувач сектору Департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки України. Будьте з АТР. На все добре.